Вітаю, друзі! Наближаються дочасні парламентські вибори, вибори до Верховної Ради України. І сьогодні з передової, з фронту до українців, націоналістів, патріотів звернувся лідер партії «Національний корпус», засновник та командир легендарного полку «Азов», який одним із перших почав боронити незалежність нашої держави від російського окупанта. Зокрема, Андрій Білецький зазначив про необхідність об'єднання всіх націонал-патріотичних і просто патріотичних і небайдужих сил довкола єдиної мети – збереження незалежності України, а також відбиття можливого реваншу проросійських сил в Україні. А то, що цей реванш наближається, ми бачимо по тих силах, які зараз будуть йти до Верховної Ради України. У цьому проросійському реванші винний бувший президент України Петро Порошенко, який сприяв таким пройдисвітам і російським халуям, як Медведчук, повернутися у велику українську політику, сприяв їхньому просуванню бізнесу, бізнес-інтересів Російської Федерації в Україні, розкрадалися роками оборонні підприємства, розкрадалася економіка. Люди зневірилися і тому можливий реванш проросійських сил. Ми з вами маємо не допустити цей реванш, отже я долучаю свій голос до заклику Андрія Білецького щодо об'єднання усіх патріотичних, демократичних, націоналістичних і просто небайдужих громадян навколо ідеї боротьби за незалежну, єдину, соборну Україну і посадки усіх мародерів, які розкрадали нашу з вами країну. Адже може так статися, що цього разу до Верховної Ради потраплять такі сили, які будуть не просто проросійськими. Може так трапитись, що до Верховної Ради потраплять політичні сили, які не будуть мати серед своїх лідерів етнічних українців. Українці залишаються у своїй Богом даній землі у меншості. У меншості в уряді, у меншості в управлінні держави, у меншості в парламенті. Отже, будемо пильними і будемо думати, за кого і як голосувати. В той час, як проросійські сили будуть говорити, що мир можливий тільки після капітуляції, в той час, як ліберали будуть розповідати, що до миру можуть привести виключно міжнародні арбітри і покладання на зовнішні чинники, вічні перемовини, які насправді ведуть теж до капітуляції, ми повинні говорити прості і чесні речі. Про те, що сила українців в них самих, що виключно покладаючись на власну силу, ми можемо здобути мир. Що мир обов'язково буде, але буде після того, як над Донецьком замайорить український прапор. Крім фронту, який є тут поряд за декілька кілометрів, є і інший величезний фронт – це внутрішній фронт. Я думаю, що ні у кого немає сумніву, і ми не повинні обманювати самих себе, що ця Рада буде в значній мірі складатися з відверто проросійських покидьків. А також людей, які будуть їх мовчазно підтримувати. Ця Рада як ніколи потребує тих людей, які зможуть жорстко протидіяти п'ятій колоні. Не гарно заспівати цій п'ятій колоні, не гарно пожартувати, а протидіяти, якщо треба, не дуже дипломатичними шляхами, але максимально ефективно. Також я вірю у те, що об'єднана фракція націоналістів зможе примусити правоохоронців посадити всіх мародерів часів Порошенка, всіх тих, хто розкрадав українську армію, хто вкрав у кожного українця за допомогою різних Роттердамів плюс, Дюссельдорфів плюс і тому подібних схем. Всі ці люди повинні опинитися в тюрмі. Це в тому числі і наш борг перед українськими солдатами, тому що крали вони в першу чергу і у них. Я вірю, що така фракція і що об'єднаний націоналістичний рух не повинен жодним чином зупинятися виключно на парламентській історії. Так, зараз на першому місці це прохід в парламент. Це боротьба з проросійськими силами. Навіть якщо ми будемо в меншості, ми повинні бути настільки бойовими і активними, щоб ламати їхню більшість. Але далі перед нами стоять більші цілі. Ми не повинні зупинитися після виборів. Ми повинні створити єдиний національний патріотичний блок, який буде складатися не тільки з правих націоналістичних партій, який буде складатися з ветеранських організацій, волонтерських організацій, стартапів, культурницьких проєктів.
Ми повинні не словами, а реальними справами показати, як ми збираємося будувати і захищати нашу майбутню велику Україну. Зі свого боку, обіцяю, що я викладуся на спільний результат на 100%. Слава Україні! Не забудьте підписатися на канал Політика.ua і отримуйте інформацію про політичне життя та політичний перебіг виборчої кампанії до Верховної Ради першими. Будьте з нами!